У нас було 22 податки. Уряд запропонував скоротити їх до 9. Парламент погодився скоротити не до 9, а до 11. Таким чином, було у нас 22 податки, пропозиція уряду була 9, в остаточному прийнятому варіанті закону у нас залишилось 11 податків. Ми скоротили вдвічі загальну кількість податків в країні. Друге, я також нагадую всім керівникам областей, і це стосується керівників підрозділів центральних органів виконавчої влади на місцях, різного роду контролюючих функцій і різного роду контролюючих установ, що урядом введена заборона на проведення на 2 роки перевірок для суб'єктів малого і середнього бізнесу. І я категорично попереджую відповідні контролюючі органи про відповідальність за порушення відповідної заборони. Нема чого ходити до людей, в особливості до тих людей, які самостійно годують свої сім'ї та ще й дають роботу іншим людям. Третє, що урядом введена заборона ще на півроку на мораторій на проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності. Ми минулих півроку заборонили проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності, тільки мало право така Державна фіскальна служба. На наступних півроку так само всі суб'єкти підприємницької діяльності в Україні звільнені від перевірок, крім тих перевірок, які здійснюються Державною фіскальною службою і Державною фінансовою інспекцією.